вечора в ефірі «Тема дня». З 1 жовтня на території Тернопільщини розпочався двомісячник безпеки дорожнього руху. Про це ми сьогодні говоримо з Богданом Шевчуком, начальником управління патрульної поліції в Тернопільській області. Доброго вечора. Вітаю. Отже, розкажіть більше про цю акцію, що заплановано, які заходи в рамках цих двох місяців. Насамперед, акція відбувається не вперше цього року, тобто місячники безпеки дорожнього руху. Цей раз він буде відбуватися на протязі 2 місяців. Практичний етап вже розпочався ще з 1 жовтня по кінець листопада. Це зумовлено тим, що багато, зокрема, по Україні і в Тернопільській області ДТП з потерпілими та загиблими. От, є, якщо брати по всій Україні, йде зниження в деяких областях, в тому числі і в нашій області, йде ріст. От, тому було прийнято і також ДТП, де були багато загиблих, це, зокрема, і Житомирська область, і Одеська область, з автобусами було прийнято рішення Національної поліції, також департаментом щодо відпрацювання, знову ж таки, в посиленому варіанті, безпеку дорожнього руху. Ця акція, вона відбувається по всій Україні, не лише на Тернопільщині. Зокрема, буде вжито ряд заходів, спрямованих на безпеку дорожнього руху. Спільними зусиленнями як і патрульна поліція, так і Головне управління Національної поліції. Ми сюди також і включаємо органи місцевого самоврядування. Тобто ми зараз йде в нас також і обстеження вулично-шляхової мережі, надаємо інформацію органам місцевого самоврядування, виносимо приписи, недоліки щодо покращення насамперед дорожнього полотна. І підготовка до зими. Це раз. Також буде десь найближчими днями запрацює прилад рукам на аварійно-небезпечних ділянках. Зокрема, це дорога Р-41 і М-19 в напрямку Києва, Кременця. Буде спільні відпрацювання, як патрульна поліція буде стояти там. Відповідно, зараз ставляться дорожні знаки і також буде виставлено на офіційному сайті, на карті відзначено. Проводяться різні акції, як ви знаєте, зі ЗМІ, рейди різні по різних куточках району. Таким чином хочемо, різні акції ще будуть. Зокрема, це і нанесення розмітки, тобто ми зараз хочемо максимально виставити дорожні знаки для того, щоб люди це все бачили і насамперед реагували на ці знаки, не лише, щоб вони просто так там стояли. Ми розуміємо, що основною метою цих 2 місяців є запобігання ДТП та травматизму на дорогах. Отже, я зараз пропоную переглянути відеоматеріал про аварії, які сталися з початку цього місяця. Жовтня близько 23-ї години водій легківки «Пежо Партнер» вулицею Миколинецька виїхав через зустрічну смугу на протилежне узбіччя. Не впорався із кермуванням і в'їхав у стовп. Чоловік загинув на місці автопригоди до приїзду швидкої. Ще одну пасажирку із закритою черепно-мозковою травмою і травмою тазу доправили в Тернопільську університетську лікарню. Ще одна аварія трапилася 2 жовтня в Козові. Водійка автомобіля Volkswagen Golf теж не впоралася із кермуванням, з'їхала на узбіччя дороги та врізалася в електроопору. Наслідок зіткнення травмувалося 2 дітей водійки. 2 23-річних хлопців загинули під колесами авто в Козлові Козівського району. Дорожньо-транспортна пригода трапилася 4 жовтня, близько 4 години ранку на дорозі до селища Козлів. Водій автомобіля BMW збив 2 пішоходів, повідомив речник Нацполіції області Сергій Креда. За його словами, водій розповів поліцейським, що людей на дорозі помітив надто пізно, було темно. 2 перехожих опинилися під колесами авто, вони померли до приїзду бригади швидкої допомоги. 3-му пішоходу вдалося відбігти. Водій 1990 року народження проживає в сусідньому селі Великий Ходачків. За попередньою інформацією, він на момент аварії перебував у стані алкогольного сп'яніння. 4 жовтня о 18:50 у Чорткові вантажівка протаранила огорожу Державної пожежно-рятувальної частини номер 6 та збила на смерть жінку. За попередніми даними, поліцейські повідомили, що водій був тверезий, а в вантажівки відмовили гальма. Про це розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. 7 жовтня близько 13-ї години сталася
аварія на автодорозі Бережани-Вербів між селами Вербів і Лапшин. Водій автомобіля ВАЗ на повороті не впорався з кермуванням, виїхав на узбіччя та вдарився в електроопору. Травмовані водії, пасажири із забоєм та рваною раною грудної клітки госпіталізували. Скажіть, будь ласка, про основні причини, чому трапляються ДТП, наприклад, цигли дістали з цього місяця, і взагалі, які найчастіше трапляються, за яких причин саме? Найчастіші причини – це в нас, якщо брати нашу іменно Тернопільську область, це швидкісний режим. Насамперед, якщо це брати траси міжнародного значення і національного, це також недодержання дистанції чи інтервалу, це більше за все лева частка, це місто Тернопіль. От, переїзд, перехресть, а також нетверезе керування водіями. От, і переїзд, тобто на червоне світло. Тобто це такі найпопулярніші причини, де водії нехтують простими правилами дорожнього. А також, якщо брати, то обгін в заборонених місцях. Тобто такі порушення, вони характерні саме нашому регіону? Вони характерні загалом по Україні, але просто ці три чи п'ять причин, вони найчастіше, вони просто міняються. Тобто, ну, швидкість це по Україні, це насамперед, також дистанція, інтервал, а вже на третьому місці, тобто вони міняються в деяких областях. Давайте більше про статистику. Розкажіть, скільки ДТП трапилось з початку року? З початку року трапилося 1656 дорожньо-транспортних пригод. Це загальна кількість. Якщо порівняти з минулим роком, то ріст незначний, плюс 4% лишень. Якщо брати ріст ДТП з травмованими, то на даний час 366 травмовано, ДТП з травмованими відбулося, в яких з травмовано 487 осіб. Це досить велика цифра, і з них на даний час, на сьогодні, 78 людей загинуло. Якщо брати минулий рік, то в минулому році загинуло 56. Ми маємо майже на 39% збільшення ДТП з загиблими. Це досить велика, ми намагаємося це знизити, працюємо над цим, але, як бачимо з відповідного ролика, люди не дотримуються елементарних, що взяти кузову, взяти десь несправність, технічний стан автомобілів, зокрема. Зараз також погодні умови, йде зниження температури, потрібно вже знову ж таки перезувати гуму на автомобілях. Ми надіємося, що дана водії дотримуються правил і побачать погодні умови, це зроблять. От, відповідно, ми будемо реагувати. І також надіємося на зменшення також водіїв, зокрема, тобто в зимовий період також. От ви сказали, що загалом по Україні тенденція йде до зниження кількості, так, ДТП, але на Тернопільщині трохи навпаки. Чи аналізували, чому саме? Чому? Є місця, де концентрації ДТП, зокрема. Їх, якщо брати на Тернопільщині, їх близько більше 50. Це місто, це інші населені пункти, райони. От. Всі ці міста, деякі, де, зокрема, було багато травмованих осіб, вони, якщо взяти Чистилів, далеко не йти, Р-41 дорога, перехрестя, на даний час, відповідно, там вже нанесли нарешті розмітку, відповідні стовпчики ми обгородили, також планується відпрацювання, знову ж таки, трукамом. От. Але, як правило, водії, там відповідні дорожні знаки також стоять, але водії, ну, чи не хочуть бачити, чи, ну, не хочуть їх виконувати, чи думає, що я встигну, приїду, там нема. Таким чином вони порушують і воно призводить до летальних наслідків. От. Це з одна з таких причин. Інша причина, якщо брати водії в алкогольному сп'янінні, також випив чарку, їде мені недалеко, я там не п'яний і так далі. Також тут не залежить, чи
він в'їде, можуть в нього в'їхати, і він, ну, вже увага в нього не та буде, і він, ну, не впорається з керуванням. І так, ну, і дуже багато, якщо брати ДТП стромовими і загиблими, це у нас швидкість перекидання і моноалкогольне сп'яніння. То вже зачепили про ділянки доріг в області, на яких трапляється найчастіше ДТП. Можете назвати конкретно ще, в яких місцях бути особливо обережним водіям? Якщо брати, в нас велика кількість дорожньо-транспортних пригод стає в обласному центрі, це в місті. Але якщо брати по місту, як таких ділянок, порівняно з минулим роком, вони були концентрація ДТП. І, ну, це найбільше перехрестя, знову ж таки, це ми візьмемо 15 квітня Старе Сільпо. Ми візьмемо Мазепи, також, де була поворот на Львів, теж перехрестя. Ми візьмемо Живова, де автовокзал. От. Але ці ділянки, дамба колись була, їх зараз знімають. Чому? Бо вжито ряд заходів для того, щоб їх, наприклад, де дамба, відновили дорогу, їх там вже немає. Тобто, подекуди десь от було ДТП з травмованим і загиблим, якщо брати з мотоциклістом. Це, ну, швидкість, це боковий інтервал недодержання. От. Якщо брати ДТП також з травмованими чи загиблими, то відновлено по трасах. Було, минулий рік у нас була Підволочиська траса, от, і в нас було 8 загиблих там. Від минулого року працює там прилад рукам, ми маємо на даний час майже в 100% спад. От. Там лише 3 особи на даній ділянці дороги загинуло. Якщо брати також Львівську трасу, там Озерна, зокрема, також було багато дорожньо-транспортних пригод загиблими, особливо де пішохідний перехід. Там встановили нерегульований. Встановили регульований пішохідний перехід, встановлено було світлофорний об'єкт і, відповідно, бар'єрною огорожею відведено попри дорогу. І таким чином плюс строкам працює, і також у нас є майже 100% зниження. Вживається ряд заходів, але, як бачимо, поки статистика показує зворотній. Якщо говорити все ж таки про місто, от 15 квітня, вулиця Мазепи, які плануються там заходи вживатися, аби зменшити аварійність? Якщо брати, в нас по 15 квітня є напрацювання, у нас ми вже надали пропозицію органам місцевого самоврядування для того, щоб там є рух по смугах в двох, ну, чотирьохполосна ділянка дороги, і ми хочемо, дали вже пропозицію, щоб там зробили третю смугу, поворот наліво, одна смуга прямо, і з крайньої правої прямо і направо. От. І так само в протилежному напрямку. Ми думаємо, що ми, по-перше, це знизить, пришвидшить потік. Раз, по-друге, не буде вже таких заторів, і я думаю, що водії будуть не намагатися проскочити чим швидше, а будуть відповідно бачити дорожні знаки, відповідно буде світлофорний об'єкт, додаткова секція. І я думаю, що це дасть змогу уникнути на тій ділянці дороги насамперед дорожньо-транспортних пригод. Що брати? У нас також, де в нас є Гаївський міст, також у нас є там, тобто, ділянка з аварійністю. Але ділянка з аварійністю тому, що там поки що йде ремонт і стоїть, відповідно, рамка, яка обмежує. І тому водії і знаки стоять, і розмітка стоїть, і кільце стоїть. Але, ну, бачите самі, що дорожньо-транспортні пригоди, там люди їдуть, не розуміють. От. Тому і така от ситуація. Ви говорили, що по області відбуваються рейди. В одному з таких взяла участь моя колега Марія Котенко. Отже, прошу до уваги її сюжет. Це ділянка автомобільної дороги М-19. Доманово, Ковель, Чернівці, Тереблече у Теребовлі. Тут перебуває патрульна поліція. Вони фіксують перевищення швидкості радарами трукам.
За 2 години на цій ділянці інспектори зафіксували 5 порушень, розповіла поліцейське управління патрульної поліції в області Юлія Підгрушна. Водії, як які? Переважна більшість водіїв у нас гідні з порушенням, тож самі розуміють, що перевищили і тут вже, як кажуть, нікуди не дінешся. Є перевищення, є воно зафіксоване вже в автоматичному режимі. Фіксує порушення інспектор патрульної поліції в області Ілля Старченко. За його словами, труками наразі єдині прилади, за допомогою яких поліція може штрафувати порушників, що перевищують швидкість. Поліцейський розповідає, як працює радар. Працює за допомогою лазеру, вимірює швидкість автомобілів. При русі ряду автомобілів він спрацьовує тільки на конкретний автомобіль, який вказано, на який ми наводимо. І при перевищенні швидкості, відповідно від 70 км на годину, вже записується відео, яке ми потім можемо представити водію для ознайомлення з доказом. Ділянка дороги М-19 Чернівці, Коваль, Доманово, Треблече у селі Дружба – це 2 з 3 ділянок, де сьогодні фіксують швидкість. Перший порушник на цій ділянці рухався із швидкістю 70 км за годину, із дозволених 50. Після перевірки документів водієві виписують штраф у 255 гривень, розповів інспектор Ілля Старченко. Водій Андрій на камеру відмовився називати своє прізвище. Я хочу констатувати, що наші можновладці повинні або написати закон нормально, або цей пристрій має бути дійсно в автоматичному режимі. На Тернопільщині працює 3 труками. Ними почергово вимірюватимуть швидкість на трасі М-19 Чернівці, Коваль, Доманово, Треблече на різних ділянках, розповів інспектор Олександр Бурма. М-19 – це траса міжнародного значення. Траса М-19 є доволі насиченою по кількості транспортних засобів, які нею рухаються. На даній ділянці дороги багато населених пунктів, в яких водії повинні рухатися зі швидкістю 50 км на годину. А це вже інша ділянка дороги М-19 біля Копиченців. Тут за 2 години зупинили через перевищення швидкості 3 водіїв. Андрій Мельник перевищив допустиму швидкість на 36 кілометрів. Я не оспорюю. А як так сталося? Ну, бачите, заговорювалися ти. Не оспорюю, що може бути. Житель Копиченців Антон Зубик розповідає, чому порушив правила дорожнього руху. На парку фабрику. Я просто не встигаю зараз. Прийшлося. Знаєте, що 50 кілометрів можна? Ну, звісно, що знаю. Ну, вже як вернуся додому, то скочу. На протязі 10 днів. Водії можуть сплатити штраф одразу на місці за допомогою терміналу або протягом 15 днів прийти до банку з постановою і чеком, розповідає інспектор патрульної поліції в Тернопільській області Олександр Бурма. Отже, як труками вплинули на аварійність на небезпечних ділянках дороги? Ну, зокрема, якщо у нас, як вже було сказано, працює 3 труками, і вони працюють на аварійно-небезпечних ділянках або ділянках, де у нас найчастіше трапляються дорожньо-транспортні пригоди, зокрема, з потерпілими. Якщо брати трасу М-09, М-12 і М-19. Якщо брати Підволочиську трасу, як я вже казав, там у нас є досить суттєве зниження порівняно з минулим роком, майже в 100% з загиблими і також з потерпілими. То люди знають, що на цій ділянці стоїть трукам поліцейський, відповідними знаками це встановлені відповідні знаки, і водії вже звикли, можна сказати, до того, що там є поліцейські, вони приторможують. Таким чином ми уникаємо вже підсвідомо. Громадяни і водії розуміють, і вони торможуть, і таким чином уникають. Так само це і М-09 стороного Львова в напрямку Львова, тобто Озерна, і М-19, як було в сюжеті, це повністю ділянка дороги до перетину з кордоном до Чернівців. От на цих ділянках дороги у нас є зниження аварійності насамперед, і
надіємося на те, що ми почнемо працювати на днях на трасі, на іншій трасі М-19 в сторону Кременця, а також на Р-41. Я думаю, що люди це відчують і побачать. Я думаю, що будуть не нехтувати правилам дорожнього руху, а будуть дотримуватись їх. Такі штрафи передбачені за порушення, які фіксують руками? Якщо водій їде і керує в населеному пункті, тобто у нас 50 кілометрів повинен рухатися водій. Якщо він порушує швидкість на 20 кілометрів, штраф становить 255 гривень. Якщо він рухається зі швидкістю більше 50 кілометрів, мається на увазі, їде 100 і більше кілометрів за годину, то штраф буде 510 гривень. Якщо повернутися все ж таки до двомісячника, який зараз відбувається, чи проводите ви роботу також з пішоходами? Так, проводимо. Якщо брати статистику в нас в місті, то найбільше і як статистика говорить про те, що якщо трапляється ДТП з пішоходом, то в будь-якому випадку є травми. Або легкі, або середні, або тяжкі, або летальні наслідки. От. Значна кількість дорожньо-транспортних пригод сталася з пішоходами, де особи загинули. От. Якщо брати місто Тернопіль, то в нас таких 8 дорожньо-транспортних пригод, де водії збивали або на пішохідному, регульованому пішохідному переході, або поза пішохідними, де пішоходи, зокрема, вибігли десь, от, порушуючи правила дорожнього руху, або пішоходи перебували в алкогольному сп'янінні також. От, проводиться робота, але, знову ж таки, складаються відповідні матеріали, але дуже важко поліцейським складати на пішоході матеріали, тому що водій повинен мати посвідчення водія з собою. А громадянин України, який є пішоходом, він також є учасником дорожнього руху, але він не має відповідних документів з собою. І у нас тільки згідно процедури маємо час відповідний, щоб встановити і винести матеріали. Також, чи ви працюєте тільки з водіями приватних автомобілів чи і з водіями громадського транспорту? Ми всіма працюємо з автомобілями і водіями, незалежно, чи це приватний, чи це ліцензійний транспортний засіб. Особливо це по місту Тернополю, де є багато таких автобусів чи таксі. От, відповідно до них проводиться бесіда. Ми цього року не одну проводили нараду з керівниками автобусних парків, також з Укртрансбезпекою. Відповідно до Укртрансбезпеки ми проводимо різні рейди, як і по місту, так і по області. Виявляємо, фіксуємо, документуємо. От, власне, в соціальних мережах ми знайшли кілька записів з порушеннями правил дорожнього руху саме водіями громадського транспорту. Зараз прошу до уваги, прокоментуйте, яке тут порушення і яка можлива санкція, який штраф? Водій, як ми бачимо, два водії. Один припаркувався, тобто праворуч, він, якщо... Це, напевно, на мості Горбатому рух. Рух, ну, тут... Там одна смуга, якщо не помиляюся, і мав бути би один транспортний засіб. От, якщо я бачу на картинці. Якщо вони би стояли в одній полосі, якщо одна полоса, то водій має відповідно стояти вправо. На мості не можна паркуватися також. От. Це елементар, водії це знають. Але на даній ділянці дороги, якщо це міст, то, по-перше, там не можна стояти, ні зупинка, ні стоянка. От, по-друге, там другим рядом він також один транспортний засіб, тобто тут ряд є порушень. От зараз пропоную ще наступний переглянути наступне зображення. Воно вже, будь ласка, до ефіру. Так, ми бачимо, що тут навіть відбувся конфлікт між власником автомобіля приватного і перевізника, оскільки приватний автомобіль перекрив рух водію маршрутки, тому що він порушив правила. Які? На даній ділянці дороги, знову ж таки, це виїзд, з'їзд з моста. Якщо він їхав, маршрутка їхала в правій крайній смузі, то вона зобов'язана була відповідно повернути на Богдана Хмельницького тільки лишень праворуч. Якщо і все. Але, як видно на картинці, там, якщо не помиляюся, виїжджали мої працівники, вони
задокументували, і на водія автобуса винесло відповідні адміністративні матеріали. Водій транспортного засобу заблокував, тобто таким чином він хотів, щоб водій автобуса не уникнув відповідальності адміністративної. Якщо брати центральну частину міста, в нас є також, зокрема, оцей міст, от, є теж ряд пропозиції щодо одностороннього руху, зокрема по напрямку від моста до ЦУМу. Але розглядаємо, поки що дали відповідну інформацію органам місцевого самоврядування. Якщо воно подивимося, як воно буде працювати, і я думаю, що з часом по місту Тернополі не буде вже таких заторів і буде трошки ситуації. Так. Чи можна притягнути до відповідальності водіїв, якщо факт їхнього порушення зафіксував хтось на відео або зробив фотографію, як ми бачили? Чи можна притягнути до відповідальності цих водіїв? Можна в будь-якому випадку притягнути, але знову ж таки нам потрібно, є транспортний засіб, і нам потрібно, у нас надходять досить велика кількість звернень щодо цього, але, як правило, ми не можемо, якщо є дані водія, який іменно керував транспортним засобом або припаркував транспортний засіб, тут є колізія в законодавстві, от, тоді ми можемо притягнути. Якщо є транспортний засіб, лишень картинка, що він припаркований з порушенням правил дорожнього руху, нам потрібно доказати буде, відповідно, хто керував транспортним, не тільки власник, от, але і водія знайти. Але, виходячи з цієї ситуації, ми співпрацюємо з муніципальною інспекцією, яка має відповідно повноваження для того, щоб складати відповідні адміністративні матеріали за зупинку стоянку, зокрема, це по паркуванню на власника даного транспортного засобу. Вона висвітлюється на сайт. У нас поки що такої можливості немає, і ми ділимося цією інформацією і в подальшому складаємо адміністративні матеріали. Тобто, на жаль, лише за наявності цих відео або фотодоказів цього замало. Якщо відео брати, так, нам потрібно буде встановити водія і його притягнути. От. А в таких випадках всі водії кажуть, я не керував, керував інший і так далі. І дуже важко доказати це. На жаль, час нашої програми прийшов до кінця. Нагадаю, що у нас в гостях сьогодні Богдан Шевчук, начальник управління патрульної поліції в Тернопільській області. Бережіть себе, до побачення.